навіщо нам потрібне авто. Максим. Вон. Там у нас наші дають дирки руському міру. Їх трошки роздразнили. Насипали їм з утреця пораньше. Тепер вони по нам б'ють. Просимо благодійний фонд «Міжнародний рух єдності» оказати допомогу в ремонті і виділенні коштів на ремонт даного автомобіля. Виконує бойові завдання на Курахівсько-Покровському напрямку в час російської агресії проти незалежної України. Слава Україні!